Tanto Dios. Це один з 15 різновидів котлів, які розробив житомирянин Леонід Файдюк. Цей котел призначений для опалювання будь-яких приміщень, промислових, битових. Він служить для спалювання всіх видів палива деревини і плюс для спалювання будь-яких видів сміття, такі як ДСП, пластик, тряпки, кожа, ну всі відходи, які існують у нас, побутових відходи, всі можна тут спалювати, тому що в ньому застосовано принцип згорання і застосований якість спалювання завдяки лямбда-зонду, який використовується в автомобілях Євро 5. Леонід Файдюк розповів, що для якісної реакції горіння застосував спеціальний прилад. І він определяє якість горіння, і завдяки цьому приладу дається команда на виконавчий механізм, який дає додатковий, відкриває додатково повітря окислювання газів, пірролізних газів. І тому йде дуже якісне горіння. Леонід каже, що у котлі після спалювання сировини відсутня сажа. За його словами, котел використовують не тільки для опалення, а й сушки зерна. Який саме коефіцієнт корисної дії у котла, чоловік не каже. Мої друзі роблять великі котли 6-мегаватні, де КПД виходить неймовірне. Там фермер, який витрачав 30 тисяч гривень на сушку зерна, при цьому принципу він наче витрачає всього 2-4 тисячі гривень при той самій сушці зерна. І воно це говорить зразу про КПД, який зразу фіксується в грошах. Цей котел, каже Леонід Файдюк, купили індійці. Вони ж, за його словами, провели дослідження у американській лабораторії. Ну, ось є котел «30», який ми розроблений був вже років 10 назад, і його купили індуси. І на цьому котлі робили випробування по євростандарту Євро 5. І там робили випробування, навіть його, в ньому палили РДФ, це відходи від сміттєзвалищ, і зробили випробування на діоксини і фурани. У висновку показано, що всі показники по Євро 5 набагато нижчі європейської норми, а саме основне – діоксини і фурани, які перевірялися в штатовській лабораторії. Це через місяць буквально прийшли висновки. Якщо норма 0,1 мг, то на такому котлі він показав 0,015. Це в 6-7 разів менше, ніж європейська норма. Леонід розповів, що вдома також використовує котел, який спалює сміття. Я все сміття вдома взагалі не викидаю, все спалюю. Там старий дом у мене був, там і тряпки, і шмятки, і річку, яку там загрязняли. Ми ж з товаришами збирали і все його спалювали. Воно повністю згорає. Моя мрія – зробити такі великі котли, у такі установки, які будуть повністю спалювати всі сміттєзвалища, вже які захоронені, їх можна спалити і звільнити землі від цього бруду і очистити воду. Бо це саме страшна біда, що закопують сміття. Його треба чим скоріше звідти забрати. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.